Біфрен. Заспокойся і працюй. Разом переможемо. От за це я Костю Грубича і люблю. Костя Грубич пішов зранку на житній ринок, понабирав зараз продуктів, розкаже, скільки це коштує, як обирав. І зараз тут на цій кухні прийде і приготує нам щось смачненьке, і ви всі можете взяти з цього приклад. Костя, розказуй, де ти є. Я вас вітаю. Я дійсно на житньому ринку. І якщо до вчорашнього дня Україна була найживленіше слово у світових медіа, то я думаю, для глядачів сніданку з 1+1 на каналах 2+2, ТЕТ, в Ютубі сьогодні буде найживленіше слово далма або сарма. Цю страву називають королевою страв, особливо в нашій Бессарабії, в Молдові, в Криму, в Туреччині, в Азербайджані. В Азербайджані взагалі там дуріють від сарми. Так от, зараз період молодого виноградного листя. На базарі ви його не знайдете, тому що невигідно його везти через дорожнечу бензину, пального, але можна брати консервоване виноградне листя, а ще зверніть увагу, що росте у вас на дачах або у ваших друзів. Ось, наприклад, оце Оленка, наша адміністратор, нарвала свіже виноградне листя у себе на дачі. Так що приготувати сарму як? Мене навчили десь років 15 в Бахчисараї, в Криму, а от зараз я на ринку, це Яловичина. Продавці всі зайняті, тому що вони зараз якраз проходять контроль ветеринарний свого м'яса. Ну, скажу так, що задня частина Яловичини коштує, ось цей чоловік сказав, 250 гривень. Але для сарми, для далми, нам потрібно м'ясо більш жирне. Це десь вирізочка. От, ну, бачите, базар поки що порожній, але все, що треба, у мене вже є. Я незабаром з'явлюся в студії, все розкажу, покажу, і наприкінці нашого ефіру посмакуємо на славу. Гарантую. Давай вже, йди до нас. Слава Богу, недалеко від житнього йти. Спасибі тобі, що підказав людям, як можна сьогодні зробити тематичну справу на вечерю. І до речі, можна ж готувати далму або сарму не обов'язково з м'ясом. Можна робити з рисом, з овочевими 100%. Начинками, з бобовими. Тому, в принципі, сьогодні рецепт, почуєте, можете поекспериментувати в різних варіаціях і надсилати нам свої світлини. Рвіть листя виноградне і до екранів ходіть. Дякую, Костя Грубич, скоро в студії сніданку. Головне загортати. Головне. До зустрічі, друзі. Давай, ходімо, загортати будемо разом. Воно має бути. Тут щось горіть має так, бути. Так, ми вже починаємо готуватися до нашої кулінарної рубрики. Одягаємо. Обов'язково. Повторюю, що сарму або далму дехто називає королевою страв. Особливо, якщо потрапити в Баку, в оцій краї, та навіть нашу Бессарабію. Тому що там було багато тюрків, там вони залишили цей свій гастрономічний слід. Ну, взагалі-то, що таке сарма? Це загортання. В основному в виноградне листя. В Україні є своя сарма, це називається голубці або голубці. Ми використовуємо для цього капусту. Зараз, поки когось розповідаємо, з Нелю вдвох будемо тут вмикати. Да. Подивіться, що нам потрібно? Нам потрібно перекрутити м'ясо. Ну, оскільки мова йде, мене навчили це робити кримські татари в Бахчисараї у 2006 році. От. То там не про свинину, це баранина класично, або суміш баранини і яловичини. Ну, можна яловичини. Слухай, кажуть, що баранина вона трошки в'язка така. І обов'язково її інколи змішують з іншим м'ясом, як ти кажеш, зараз через все. Правильно, правильно. Через все саме, так? Для того, щоб ця в'язкість працювала, ну, це не свинина, розумієш, вона не дуже жирна. Нам треба додавати жир. Але робимо жир. Класичний фарш, я так розумію. Цибулька, морква, фаршик, сіль, перець. Нелічка, буває багато способів приготування фаршу. Можна, наприклад, цибульку смажити, моркву смажити. Я не хочу цього робити. Угу. Я не став. Чи ми трошечки підсмажили? Ну, трішки підсмажили. Підсмажили саме моркву. Так от, і в рецепті мене вчили сирий рис брати, але я все ж таки, щоб не ризикувати, все-таки ми в прямому ефірі. Ми його з Оленкою, з нашою адміністратором, трішечки під до півготовності. Так швидше приготується. І жир додаємо, тому що м'ясо воно сухувате все ж таки. Або вершкове масло, або суміш вершкового масла і олії. Я беру олію. І це просто звичайну олію. Просто звичайну олію. Я до м'яса повернуся, поки не пізно. Слухай, специфічний запах, оцей аромат баранини, він має бути? Це нормально, коли він є?
Чи його треба уникати? Треба вимочувати. Якщо мова йде про баранину, краще вимочити його в воді джерельній. А можна трішечки осло додати. Але якщо баранина свіжа, от вона ніде не лежала, от тільки ти збив це ягнятко, ой, прости господи, я ж, ну, це така гастрономія, то там не буде жодного запаху. Особливо, якщо ти в Одещині, там в Буджаку, в степах, там такі трави зараз, там просто, там нічим пахнути не буде. Я сам ці трави захотів вже з'їсти, знаєш? Так, давайте. Але, Ігорчику, тут фокус найважче, особливо, навіть я це не щодня кручу, це саме закрутити. Дивіться, ми з Оленкою промили, і перчик додаємо, обов'язково. Трішечки, бач, мені здається, що тут мало... Я також подивилася на нього, відчуття таке, що хочеться його зробити не таким сухим. Сире м'ясо це з'їсти просто, настільки воно все апетитно виглядає. Бо, друзі, будьте обережні сирим м'ясом. Як би вам цього не хотілося, але... Без експериментів. Гельмінти ніхто не відміняв, скажімо так. Сіль, слухайте, я от згадав, коли у нас була криза солі, ми Клопотненка запрошували, він каже, що можна все без солі їсти, і, в принципі, в кожному продукті є вже нормальна кількість солі. От зараз правильно. Неля посолила, я питаю, чи треба це взагалі ну, робити? Ну, можна, але ми ж не дуже так солили. Ну, не дуже. Дуже. Тільки, ну, українці, тільки так, як любить Неля, знаєш, трішки солоненька. Ну, чумаки ж не дарма професію свою мали. Сіль потрібна. Слухайте, а можна його взагалі руками перемішувати? Безумовно, можна руками, але нам руки потрібні для ось цього процесу. О, до речі, ще одне питання. Я читала про те, що треба начебто оцією стороною класти наверх, а потім закручувати. Так. Що ви скажете як експерт, коли вас вчили цьому традиційному рецепту? Дивіться, мене вчили так, що зелене має бути зверху. Тому ми кладемо світленьким, це середина, кладемо м'ясо. І дивіться, бачите, це, до речі, виноградне листя. Що воно нам нагадує? Ось, це як тризуб. Ну, трохи є, до речі. Трохи є. Да, трохи є. Тобто українці крутимо сирину. Так, оп. І перемога буде з нами. А яка це страва? Це тюркська страва, так? Це тюркська страва, але... Всіх народів, так? І кримська, і турецька. Там люди, ну не те, що б'ються, а сперечаються, чия це кому належить ця страва, так? Але в будь-якому разі східне коріння. Я думаю, що у кожного народу є навіть свої там секретики, так? Десь читала про те, що там... Ну, голубці, це ж ми кричимо, що воно наше, а воно теж прийшло звідти. По великому рахунку, так. Зараз, до речі, ви це побачите на екрані. Сарма або долма, як її називають, будь ласка, дивіться, занотовуйте. Мені хочеться. Ви знаєте, що мене татари кримські вчили, що сарма – це все, а от долма – це просто загорнути в будь-що, в капусту, в виноградне листя, будь-яка начинка. Тобто може бути овочеве, там те, що ми говорили, овочі якісь, може бути. Бобові, або щось таке. Різні варіації. Ну, і отак, в принципі, це як пельмені ото ліплять родиною. Це родинна справа. Можете вставати разом. І отак загортаємо. Раз, два. Конвертиками цими. Бачиш, заговорився. Оце неправильно. Це буде, знаєте, як альбінос якийсь такий. Ну, нічого. Поїмо, добре? А це твій кость, так? Це і це мій, і то, а і то. Нелі довгенькі, а у тебе такі. Тому що Неля дівчинка, вона більш акуратна. Єгор, можеш теж приєднатися та до ні, нас. Він потім приєднається, коли будемо їсти. Потім що ми робимо? Ми загортаємо ось так багато-багато цих сармашечок, долмашечок, заливаємо холодною водою, закип'ячуємо, коли закипить, робимо маленький вогонь, і хай воно так тліє, готується, ну, хвилин 15. Причому мене завжди вимикаємо, було... і потім подача, до подачі потрібно, потім доживемо, розкажу. Мені завжди цікаво було, тому що от у нас справді з Костею такі квадратики виходять, конвертики, а я бачила, ну, принаймні, друзі мої, вони якось примудряються закручувати їх. Тобто, знаєш, вони такі кругленькі виходять. От зараз... Я бачив різне, як голубчики. Так. Можна і так пальчиками робити. Немає але помилки, це вже трішечки вищий щабель майстерності. О, так, ось навіть тобі не підвладний. Ні? Ну, це мені треба крутити день і ніч, це, щоб я став чу, майстром. А отакі можна? Прекрасно. Ось такі, як у мене. Прекрасно, все. Супер. Нелічка, та все, я можу в тебе вчитися, майстер-клас брати. А мені здавалося, що він такий якийсь недолугий, а ти так похвалив, і, знаєш, може мені теж стати. Ну, просто порівняй, ось цей кругленький і ці такі.
такі квадратиками, знаєш, абсолютно, так, знає? Абсолютно різні. Так, друзі, не забуваємо ось ці, як це називається? Стебельки. Стебло видаляємо. Все, видаляємо. Хто щойно нас вмикнув, дивіться, ми що робимо? У нас вже свіже виноградне листя, вже підоспіло, і ми вирішили робити долму або сарму. Сарму, да. Долму або сарму. Це не Іран, Ірак, це різні речі. А долма і сарма, по великому рахунку, це одне й те саме. Так, так все викладаємо. Одне й те саме, фактично. По-різному просто називають у різних тюркських народів. Зараз докрутимо, залємо це все водичкою і поставимо тушитися. Бо вже нема сил терпіть, чесно. Нема сил терпіть. Так, що там у нас далі, поки ми догортаємо нашу долму? Маленьке звірятко згортає його у фольгу. Пам'ятаєте такі реклами? Була. Не буду казати, чого. А потім маленьке звірятко згортає його у фольгу. На це можна вічно дивитись, да, як ви працюєте. От, але ми рухаємося далі. Підкажіть, будь ласка, що у нас там далі за цим? За курсом. А ми поговоримо про зруйнований бізнес трішечки, тому що попри те, що, звичайно, наші аграрії, от ми на початку ефіру розповідали, і наші підприємці намагаються працювати на межах можливого, відновлювати все, щоб у нас не було продовольчої кризи, але, тим не менш, величезна кількість бізнесів таки постраждали за ці декілька місяців війни. І от якщо брати статистику, то з 24 лютого зареєстровано понад 51 тисячу бізнесів, з них 43 – це ФОПи, решта – це юридичні вже особи. І ви знаєте… Це вже нові бізнеси. Так, є багато зареєстрованих, ну, ті, що на відшкодування, да, реєструються, але, тим не менш, ми бачимо, що великий і середній бізнес все одно намагається працювати, намагається підтримувати економіку країни в цей час війни. Ну і давайте подивимося взагалі, як вони працюють не лише, до речі, на території України, а величезна кількість таких бізнесів виходить на закордонні ринки. Подивіться, друзі, ви зараз є свідками класичної кухонної розмови. Можна говорити про все, і про серйозні речі, і про веселощі якісь, і про те, що бізнесу зараз важко, але він тримається. І обов'язково вистоїть. І цікаво, чи буде готова наша долма. Долма? Долма вже, до речі, закипає, нагрівається. Що вона робиться? Вона, дивись, вона тушиться, вона вариться. Як це правильно назвати? Тушиться. Вона і вариться, тушитися. І тушиться, і, ну, не смажиться. В духовці можна її готувати. Різні способи є, тому що однозначної відповіді нема. Сьогодні ми варимо на повільному, спокійному вогні. Якщо ви так само, як і ми, вчора побачили свіже виноградне листя, не знаєте, що з ним робити, будь ласка, рвіть його і робіть долму. Як Костя розкаже, ми всі спішуємо. Ставили, як іконку дивиться. Я хочу переглянути, чи є в нас, які в нас коментарі під постом. Пишіть нам, будь ласка, друзі. Так, ось вибач, у нас тут між собойчик маленький трошки. Я вже тут займаюся естетикою кулінарною. Ти давай краще дай нам поїсти, спуштувати. Будь ласка, друзі. Ми маємо це по великому рахунку перша страва, яку ми готуємо з лютого місяця. Тут до велика така страва, знаєте? І ще й така крута, і бачиш, оце Неля загортала, сарманила, бачиш? Сметанки, дай мені, я піду. Будь ласка. До речі, дуже гарно замість в якості соусу використовувати сметану, або ще теж різні способи є. Можна зробити соус до сметани, додати, натерти трішечки цього чесничку, перчику. Ну, це вже на ваш смак. І вперед. А можна взагалі без нічого. Просто. Щось це листя дуже погано ріжеться. Це нормально? Тому що воно вже трішечки старше, це вже підліток. Якби воно зовсім-зовсім молоде було, то воно тому було... Тому що люди обманювали? Чому обманювали? Ну, я казав, молоде листя повиростало, ми тому зробили долму. Нормально, але це така клітковина, воно все тобі піде на користь. Якщо... ну, так, трішечки воно справді. Скажу вам так. Хочеш? Можу дати, можу дати тобі ніж. Я би зробив би його, це ж тюркська справа, не страва, справа, бачите, і так проблеми з дикцією, я ще коли говорю, то взагалі все проблеми. Коли їм, Ірак, Іран, страва. Коротше, хочеться перцю більше, от,
Перцю? Ага. Та перець це легко, ми зараз тобі дамо перцю. Але якщо воно здається вам цупке листя, то лайфхак такий. Так. Його треба залити окропом і трішечки потримати. І можна підсолити. Щоб окропом золив би. Надзвичайно смачно, насправді. Але я би також листя все ж таки трішечки окропом залила, для того, щоб воно було більш ніжне, більш м'якіше, таким, яким воно і має бути. Кость, ну ви покажете нарешті книгу? Заплющу очі і... Чи не покажеш? Херсонщину, Одещину згадую. Такий аромат винограду просто йде зараз. Нам, до речі, пише і Херсонщина, і Одещина. От, наприклад, Корнійчук Алла пише: «Дякуємо вам за вашу роботу. Спілкування зі сніданком робить гарний настрій на цілий день. Одеса вас любить, Одеса вас кохає». А ми вас, Одеса. А дехто, до речі, після перегляду нашої гостьової студії разом з Владом Плахтієм та Ірою запитує: «Єгор, а де ваш лабрадор?» Ой, скучили люди, вже лабрадор, давно не бачили. Лабрадор мій зараз з мамою живе на дачі. Лабрадор. Привіт. Як його звати? Джум. Джуманджі. Джуманджі. А, ну, нормально. Але ось ти, знову якийсь там Степан, може, по-людськи. Сарма. Ось, вчора, коли я почув, що мені доведеться готувати сарму, я згадав, що в мене книжка є, написав кілька років тому, «Смачна країна». І там в розділі «Крим» я описав, як мене вчили робити сарму у Бахчисараї. Рустем Міслямов, там був такий прекрасний, ресторанчик кримсько-татарський без алкоголю. Так що все воно не просто так.